Отак розмотується сітка протиградова. Стоїть бухта на платформі. Бухту розкручують. Троє чоловік зверху на платформі поправляють і зверху фіксують її замками. Отак проходить монтаж замків на протиградову сітку. Через метр на платформі хлопці троє чоловік, краще, звісно, чотири чоловіка. Такий стіл робочий. Один розправляє. Один пропихає одну половину, а другий замикає замок. Отак і монтуємо замочки. Спочатку одна сторона, потім інша, і потім накривається.